У Франції чоловік на фургоні спробував наїхати на групу солдатів. Військові встигли відскочити на узбіччя. Ніхто не постраждав. Інцидент стався на півдні країни в муніципалітеті Варс-Ельєр-Ерісе. Нападник з місця події втік. Поліція оголосила план перехоплення і через кілька годин підозрілого схопили в Гренобі. Ані про мотиви нападника, ані про його можливих спільників не повідомляють.